Його ікони мають велику енергетичну силу. Писати картини на біблійну тематику кіцманський художник Олександр Козак почав ще у радянські часи. Він один із перших, хто на Буковині став творити на сакральні теми. Одні називають його традиційним ліриком і романтиком, інші – шукачем-новатором або ж екстрасенсом-філософом. І кожен має рацію, адже творча натура митця багатогранна. Мистецтво для художника – його життя. Є такі чотири напрямки, у яких я працюю, і така виставка за останній час широко виставлена уперше в цьому музеї. В основному я працював іконопису і авангард. Я зараз вже почав працювати пару років і в живописі, і почав також працювати над портретом. На мистецьке свято завітали колеги та друзі художника. Мені дуже приємно привітати Олександра Козака з черговою виставкою, а з краєзнавчим музеєм він також працює вже давно, творчо і плідно. І перша виставка Олександра Козака, з яким ми познайомились, це була в краєзнавчому музеї, в маленькій кімнаті. І саме тоді він відкривав цю виставку творами на біблійну тематику. Я вам бажаю далі творчо працювати. І не тільки, як кажуть, в класичному напрямку, а так, як ви працюєте в цьому авангардному напрямку, і в 3D, в сучасному, і, як кажуть, творити. Милуючись роботою художника, одразу розумієш його творчий задум та любов до сакрального мистецтва. Своєрідний мікс творчих робіт Олександра Козака, а це і пейзажі, авангард, портрети та іконопис – відвідали і підопічні центру «Турбота». Враження, я вам скажу, це не передати. Картини дуже гарні, ви знаєте. Це просто треба жити цим. Дуже чудові картини і ікони красиві. Я відпочиваю просто. Я дивлюся на ці картини, я просто відпочиваю. На кожній картині я бачу щось своє. Враження чудові. Ви знаєте, така енергетика. Ви знаєте, ми доволі часто буваємо тут в музеї. Вже це не перша виставка. І ви знаєте, кожну картину, як дивишся, це... розповідь, як якась історія. Що ікони написані, я би сказала, професіонально і написані талантливо. Тому що, якщо взяти вот самую крайню ікону, вот оттуда, і всмотреться в эту ікону, почувствовать ее, це чисто біблійське лицо. Митець таку зустріч проводить вперше, тому очікує від неї нових творчих ідей та задумів. Відбувся арт-благодійний мистецький проект спільно з краєзнавчим музеєм та благодійною організацією «Турбота». На цю виставку завітали люди вже похилого віку. Це виставка привернути увагу до різних соціальних проблем. Благодійну виставку для самотніх пенсіонерів організували працівники краєзнавчого музею. Ми вирішили сьогодні провести таке дійство спільно із центром «Турбота», запросити підопічних центру «Турбота» і зробити таку благодійну акцію, мистецьку таку, зустріч з художником, який в деталях розповів присутнім про цікаві дуже техніки. Кажуть, що художник, який усім серцем відданий сакральному мистецтву, має талант від Бога. В цьому можна пересвідчитись, переглянувши персональні виставки пана Олександра. На виставку завітали учні Чернівецького вищого професійного художнього училища. Для них пан Василь провів своєрідний мистецький урок і поділився своїми планами на майбутнє. У мене виставки у Європі плануються, у Бухаресті, в Англії, в Німеччині, у Канаді. Багато таких задумів. Японія, Китай. У мене, наприклад, в Румунії, у мене 8 було персональних виставок живопису. Враження залишаються незабутніми, дуже гарні. Мені найбільше сподобалися пейзаж. Мені дуже подобається творчість цього художника. Я бачу тут і ікони, тут різноманітний напрямок у нього, і пейзажне мистецтво дуже гарне, і на полотні роботи, і на дереві.
В роботах Олександра Козака розкривається майстерність і талант. Художник бачає сенс свого життя в тому, щоб виповісти на полотні тривоги і надії, спонукати людей творити добро.